Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, и мы продолжаем информационный эфир на телеканале АТР. Через несколько секунд в нашей студии мы будем говорить о том, о чем молчать никак нельзя. С вами Гульсум Халилова, и мы начинаем. Перші кнопкодави нової ради. Депутати виправдовуються. Депутатку Геращенко рекомендують вигнати на 5 засідань ради. Чого це? Зеленський каже, лідери 4 держав розглядатимуть формулу Штайнмаєра. И я рада представить гостей нашей студии. Галина Третьякова, народный депутат, фракция «Слуга народа». Здравствуйте, витаю. Алексей Кучеренко, народный депутат, фракция «Батьківщина». Витаем. Добрый вечер, витаю. Нашу с вами беседу мы начнем с такого информационного сообщения. Нардепа-мажоритарщика от «Слуги народа» Сергея Литвиненко поймал на первом случае кнопкодавства в Раде его же однопартиец Александр Куницкий и выложил в сеть видео. Давайте посмотрим. Сергій, я перепрошую, але ж мені треба знати, чому це сталося. Мені треба з'ясувати. Мене звати Олександр, ми з вами однопартійці. Дуже приємно. Можете мені пояснити, чому ви тиснете кнопку за іншого нашого колегу? Дивіться, я вам перше хочу сказати, що це було конець дня, ми конституційні поправки робили. Ми спілкувалися. Ви розумієте, що я особисто обіцяв своїм виборцям боротися з такими людьми, як ви? Ви розумієте, що ви зробили це? Те, що ви зробили, це неправильно. Розумієте, ми були змучені, я хотів, щоб більшість мала бути. Я переживав за це. І ми спілкувалися. Але ж ви знаєте, що у вашого колезі могла на цей привод бути інша думка. Ні, ми з ним місяць спілкувалися, він сказав, що думка така сама, як ми всі маємо проголосувати. Я на той момент так... Я можу сподіватися, як ваш колега, що на наступних таких випадків не буде? Будь ласка, не говоріть так. Ну и заместитель лидера фракции «Слуги народа» Александр Корниенко принес извинения украинцам за кнопкодавство Сергея Куницкого и Елены Копанчук. Давайте послушаем его. Дійсно, вчора журналісти зафіксували, за минулий час, точніше, пред'явили 2 випадки кнопкодавства з боку депутатів нашої фракції, пані Копанчук і пан Литвиненко. Хочу від імені фракції принести вибачення українському народу і всім колегам по парламенту. Комитет по вопросам регламента рекомендовал Верховной Раде лишиться председателя фракции «Европейская солидарность» Ирину Геращенко права участия. Но мы к этому еще вернемся, к этому вопросу. Ну и до этого я бы хотела, конечно же, проговорить про кнопкодавство. Вот знаете, неожиданно, что было от «Слуги народа». Вы ожидали такое? Ведь на этом-то и «Слуга народа» поднималась, и лозунги говорил президент Владимир Зеленский про кнопкодавство. А тут сами «Слуги народа» кнопкодавят. Чого? Так, я думаю, що тут вибачився не тільки Олександр Корнієнко, але вибачилися і ті 2 особи, які у нас кнопкодавили. І ми дуже жорстко обговорювали це всередині фракції. І дуже жорстко колеги, ви бачите навіть, коли знімав наш колега із нашої фракції цей фільм, як жорстко реагували наші ж соратники, які в нашій фракції знаходяться. Я думаю, що він, бачите, який розгублений був. Я думаю, що тут є психологічне виправдовування, і саме чому ми вирішили на перший випадок це так вибачити їм, тому що коли працюєш командою, він дуже хотів, от у нього психологічно було видно, як він морально хотів підтримати більшість і хвилювався щодо цього. Я думаю, що це саме тому, що коли йдеться про команду, і команда працює разом, в нього є таке бажання було рукою натиснути кудись там на інше. Але реакція фракції буде жорсткою, це 100%. А вы знаете, какая реакция была Зеленского? У вас есть информация? Ні, нема. Не знаете. Нема. Что вы думаете? Я думаю, що жорсткою так само. Ага. Я думаю, Что вы думаете по поводу кнопкодавства и «Слуги народа»? Перше, це безумовно, погано. Друге, я би не став трагедії робити, хоча, безумовно, це такий шанс, можна їх там трошки, розумієте, молоді, прийшли, їх багато, вони все правильно говорять, але я не хочу цього робити. Це така, розумієте, навіть не ейфорія, а азарт. Я не розумію, завіщо, ви розумієте, вони і так по 300 голосів набирають при своїх голосуваннях, тобто, що він хотів цим сказати, я не розумію. Я бачу, що пару хлопців соромно, і я без цього трагедії не
робив. Безумовно, за кнопкодавство треба, в тому числі на законодавчому рівні, цю норму приймати і карати, однозначно. Але з іншого боку, хлопці роблять сьогодні помилки в регламенті, розумієте? І я бачу, що сьогодні темп, який він задали, це не тому, що ми виснажуємося, але є речі, які не можна робити. Розумієте, депутату інколи треба, а краще частіше, голову свіжою мати. І ось кожного дня повне засідання, інколи до 7, до 8, розумієте? Немає цих до пів на третій це перший день. Потім комітети придумують кожного дня, розумієте? Тобто вони задають такий графік. Я одразу хочу сказати, це неправильно, бо депутат мусить мати голову вільною, він мусить спілкуватися на конференціях, на круглих столах, на якихось робочих групах, міністерствах, розумієте? І ось той графік, який вони задають, просто фізично, може, людина не встигає, а вона не хоче одразу там прогульщиком стати, розумієте? І він може когось там, прикривав по-товариськи. Ні, вони в залі всі були, вони виходили просто але погодьтеся, немає такої функції, щоб сидіти там в залі там 10 годин. 85 тисяч гривень штрафа за кнопкодавство – це достойне наказання? Більш ніж. Це вже не малі, це не 8 тисяч, розумієте? Це чималі гроші. Наскільки вони збалансовані, я навіть вважаю. Тут не грошове покарання має бути, якщо ти дійсно там прогулюєш, умовно кажучи, або пропустив з неповажних причин, хоча знов-таки треба розбиратися. Якщо ти поїхав на виборців на округ, бо там якась аварія техногенна, розумієте, і ти в цей час не в Раді, ти ж так само працюєш, так само, як і в інших містах. Тому можна карати штрафом за неперебування на робочому місці, а от кнопкодавство, скажімо, в Польщі це однозначно сьогодні в Сеймі це підстава для позбавлення мандату. И я бы хотела перейти к анонсированной уже теме. Комитет по вопросам регламента рекомендовал Верховной Раде лишить сопредседателя фракции «Европейская солидарность» Ирину Геращенко права участия в 5 пленарных заседаниях парламента за неэтичные высказывания. Позже фракция полным составом выразила протест такому решению. Давайте посмотрим, как это было. Щойно стався безпрецедентний випадок. На засіданні регламентного комітету комітет вирішив рекомендувати Верховній Раді без обговорення прийняти рішення про позбавлення народного депутата України Геращенко права брати участь в 5 пленарних засіданнях Верховної Ради України і довести таке рішення до відома виборців через газету «Голос України». Я прошу мені додати час, Хочу наголосити, що ми живемо в демократичній країні, тому в цій демократичній країні, яку ми намагаємося зберегти, за це рішення проголосували лише представники однієї фракції «Слуга народу». Представники всіх інших фракцій проголосували проти. Ну и давайте послушаем, что, собственно, сказала нам Ирина Геращенко, да, депутат от Европейской солидарности, которую обвиняют в неэтичных высказываниях. І мені здається, що зараз я стаю першою жертвою взагалі цих антидемократичних рішень. І я є прикладом такого першого прецеденту, коли народного депутата України, який представляє мільйони виборців, намагаються позбавити права голосування і права голосу, і права виступу. Очевидно, що це є порушення не моїх тільки прав як народного депутата і Конституції України, а що це є порушення прав мільйонів виборців. Что это было? Я думаю, що це безвідповідальна заява. По-перше, є в 50-х статтях регламенту є регламент, відповідно до якого пан Дмитро Разумков зупинив, коли вона промову свою робила і сказала про чоловічків, з яких 100% всі розуміють, що це кореляція на ту ситуацію, яка була у Криму. І тому, коли пішла ця образа, і після того, як відповідно до закону про регламенту пан головуючий зупинив виступ і відключив мікрофон, і після того включив знову, то після того була ще одна фраза, де фактично нас сказали, що ми молоді фашисти, югенд, зупиніть своїх там югендів. Причому жодна людина із фракції навіть не намагалася підійти, чи заблокувати трибуну, чи якимось чином перетнути їй можливість висловлюватися. Є закон про мобінг, є закон про булінг.
Коли йдуть такі висловлювання, ще Україні, яка воює, і називають фракцію 254 осіб, називають словами, які можна порівняти з російськими, з нашими ворогами, і нас називають ворогами, при тому, що ми готуємо там заяву про вибори в Криму, на які не завжди реагують навіть і світова спільнота. Таким чином це образливо. І якщо б вона вибачилася, їй запропонували зразу, я сиджу в першому ряду, і тому я чула, як сказала, пані Ірина, вибачиться, нічого б не було. Ну, то скажіть, що я там хвилювалася, виступала емоційно і вибачаюсь. Але такого вибачення не було. Вона стала на своїй позиції і з неї не сходить. Алексей, вы как народный депутат Украины от другой фракции, не от «Слуги народа», какая ваша позиція? Є, безумовно, зараз події в залі, які мене відверто дратують, бо я бачу, як інколи більшість, вона передавлює, розумієте, і вона не дає шансів меншості сьогодні, монокоаліція, навіть десь дискусію. Хоча дискусія – це притаманна парламенту. Він для того створений, для того, щоб там дискутувати. Але в цій ситуації я категорично не сприймаю позицію Геращенка. Я не хочу давати оцінки, бо тут все ж таки чоловік-жінка, але мені здається, що треба негайно спуститися з небес на землю. Посиділа Ірина непогано там першою віце-спікером. Значна частина країни дуже вже, вибачте, алергію має на неї. Трошки треба заспокоїтися і перестати віщати, розумієте? Це таке, психологічна порада така, як і я звертаю увагу. Я в чому Галину підтримую? У нас зелені чоловічки – це абсолютно конкретна термінологія для окупантів, для загарбників. І називати зеленими чоловічками людей, за яких проголосувала... Мало того, що вони стояли на Майдані, але за них проголосувала більшість країни. Це якась нісенітниця. І я вам відверто скажу, ніякої драми не буде. І не треба там стояти сьогодні, там плакати біля трибуни, щось блокувати. Абсолютно це привід і нормально покарати. Наскільки я розумію... І, вибачте, останнє. Я не зрозумів, чому вона сьогодні не прийшла на цей регламентний комітет. Вони ж кажуть, що не було обговорення. Як так? Точно не могло би обговорення. Насколько я понимаю, для того, чтобы лишить права Ирину Геращенко участия в 5 пленарных заседаниях, должна проголосовать большинство Верховной Ради Украины. Сами-то понятно, как будет голосовать Батьківщина. Буде, не знаю. Ми будемо... ви як будете голосувати? Послухайте, я буду голосувати так, як прийме рішення фракція. Якщо буде це голосування, ми будемо приймати рішення. Я по-людськи, я навіть не дуже співчуваю і ніякої трагедії я не бачу, якщо пані Ірина 5 засідань посидить і охолоне трошки, розумієте? От ви написали дієслово, що її виганяють, її ніхто не виганяє. Яке виганяють? Більше того. Це були прецеденти, такі не перший раз, декілька разів людей, які... Це було просто произнесено. Ніхто нікого не виганяє. Позбавляється права приймати в засіданнях там. І крім того, вона має висловлюватися де завгодно. Вона може ходити на ефір, вона може висловлюватися. Вона в залу не може Знаете, я что хотела спросить? А ведь вот эта реплика про и аналогия с зелеными человечками, она же вчера в Верховной Раде Украины прозвучала, потому что был проголосован «Слугой народа» законопроект об импичменте, который, кстати, вы, фракция Батьківщина, не поддержали. И многие из вас про импичмент. Стоп. Фракція Батьківщини проголосувала за імпічмент в першому читанні, але коли друге читання, ми наполягаємо на процедурних питаннях. Нам не подобається, коли нас позбавляють можливості обговорювати. Я ж про это и говорю. И многие действительно про процедуру. Да, и многие народные депутаты ведь начали говорить про узурпацию власти. Как вы считаете? Важко коментувати, бо безпрецедентна сьогодні модель управління в Україні такої не було за 29 років. Розумієте? Концентрація фракції. 254, тобто монокоаліція ніколи не було. Незручно, некомфортно. І мені подобається, що Разумков починає розуміти, що він може відбутися не просто як молода розумна людина, а як голова парламенту тільки тоді, коли він буде спікером всього парламенту, а не конкретно обслуговувати свою фракцію.
це дуже тонкий момент, розумієте? Бо вони ж від нього вимагають, ну вибачте, це класика жанру, тільки працювати на своїх. І в цій ситуації, ще раз хочу сказати, некомфортно, але їм головне, що нас може захистити, не нас, а наших виборців, бо вони нас делегували туди, це дотримання процедур. Регламент. А процедура – це регламент, закон про регламент. И еще вот у меня такой вопрос. Президент Владимир Зеленский планирует распустить Центральную избирательную комиссию, и я так понимаю, для этого нужно конституционное большинство в Верховной Раде Украины по процедуре. Да. Вам известно, когда будет голосование? Потому что сегодня вроде как анонсировалось, вроде как ожидали, но голосования все-таки не было. Есть информация? Когда будут голосовать? Консультації 100%. Йдуть консультації, 100%. А Батьківщина определилась? Послухайте, йдуть консультації, бо є підстави, безумовно, враховуючи негатив попередньої власті на чолі з Порошенком і розуміючи принципи, за якими він формував, а він формував, розумієте? Він власноруч формував всі ці органи. Довіри особливої до цього ЦВК в мене особисто немає. Але в ЦВК мають бути представлені абсолютно вірно, але має ви ж так же будете і це знов таки це повинно бути обговорення, і ці підозри і обставини вони мають бути. Ну правильно ли я понимаю, що ніяких ще переговорів не було? Вони йдуть. Вони йдуть. Бачите, як мене змовляє. Вони йдуть. Парламент – це місце для постійних переговорів. Навіть ми з пані Галиною десь там в коридорі ми переговорюємо. Просто вчера еще с Батьківщини была новость о том, что Батьківщине еще не определились, как они будут голосовать. Вони йдуть ще раз. Вони йдуть переговори. Більше того, ми сьогодні підписали і ще не внесли з пані Юлією разом законопроект. Тому тут, я думаю, що тут є купа речей, коли треба об'єднуватися. І ще раз, що стосується президента, то ми прийшли під слоганом того, що ми маємо об'єднати країну. Нам не подобається ситуація, коли політики грають на відчуттях якоїсь групи для того, щоб поділити країну. Я повністю підтримую, бо зрозумійте ще раз, це не мене або моїх колег ображають і дискримінують, коли порушують мої права як депутата. Це виборців, які за нас проголосували. Розумієте? Або так само за наших колег. Як би я негативно до них не ставився, але процедура має бути дотримана. Це аксіома парламентського життя і демократії. Повага, и разумная людина. Рейтинг одобрения работы президента бьет все рекорды. Группа «Рейтинг» показала, как изменились показатели за 3 месяца. Давайте посмотрим графику. Згідно з дослідженням соціологічної групи «Рейтинг», незадоволені роботою президента Зеленського всього 11% опитуваних. 18% складно оцінити роботу глави держави. Задоволені його роботою 71% опитуваних. У порівнянні з липнем цього року рівень задоволеності роботою глави держави зріс майже в 1,5 раза. Заместитель директора группы «Рейтинг» в эфире АТР рассказал, что примеров такого рейтинга одобрения президента не было ранее в истории Украины. Давайте его послушаем. Тут ситуація певним чином вже унікальна, оскільки дійсно такої високої оцінки за дослідженнями ще не було у жодного глави держави. Одним із головних показників тут навіть не є оцінка роботи влади, а власне ситуація оцінки напрямку руху країни. Действительно ли в истории независимой Украины не было таких рейтингов? И о чем они говорят? Я не пам'ятаю. Дійсно не було, і це феноменальний результат. Насправді це докторська дисертація не одна, суспільна психологія, розумієте? Поведінкова економіка. Тут наукове дослідження на цьому можна робити. Я не хочу критикувати, але безумовно певні позитивні кроки робляться, і вони сьогодні подобаються народу, і не випадкова риторика партії «Слуга народу» сьогодні, що цього вимагає народ. Розумієте? Безпрограшна така. Пенсії-то не підняли, тарифи не снизили. Уряд працює, скільки? 12 днів. Дайте їм місяць. Вони мають місяць. Ми не голосували за уряд, і в мене, гарантую, буде безліч претензій до цього уряду, бо я дуже добре знаю певних там персонажів, але місяць як мінімум їх, просто не треба, не так солідарність друг з другом, я подумаю, що ви однопартійці. Все попередньо. Я на вас смотрю, у мене таке відчуття, що ви однопартійці. Дивіться, я працював в
міністром, я працював головою держкомітету, я працював губернатором, я працював в виконавчій владі. Є, ну, так само етика, розумієте? Якщо я ще не вступив, не приступив, ну не задавайте мені поки що дурні питання. Якщо я почав вже свою роботу, презентував свою програму, взяв на себе певні зобов'язання, реперні точки, все, починається, оце свадібний цей період, медовий місяць закінчується і починається реальне життя. Все попереду. Питання по газу, по пенсіях, по тарифах, все буде. Я думаю, що просто український народ втомився від того, що був два українця, три думки, і було таке роз'єднання. І хтось мав навіть те, що було напрацьовано в попередні періоди, але не приймалося. От сьогодні був прийнятий один законопроект, з яким я бігаю тут 4 роки останніх. Він сьогодні був проголосований, і вся спільнота, з якою там я колись працювала в своєму секторі, вона просто кричала «Ура!» нарешті. 4 роки. Треба тут звернути ще увагу, що цей законопроект був президентський, першочерговий, і його не голосували в порушення регламенту, примудрилися першочерговий. Тобто, гарантую вам, що президент однією рукою, попередній президент, дав цей законопроект, а інший сказав, це от те, за що почали ненавидити Раду, президента і всю цю камарілью. Вибачте, бо люди зрозуміли, що їх банально розводять. Я була в громадському суспільстві, і 100% ми розуміли, що він вніс його, і є регламент, його мають позачергово розглядати відповідно до регламенту. Яскравий приклад. Імпічмент, закон про імпічмент. Істерика з боку відповідної фракції, партії, не буду називати. Це наш закон. Це президент розробив закон. Ви голосуєте наш закон. Ну от ми з пані Галиною говорили, що таке він ваш? Він державний, він за державні гроші розроблений, державною інституцією. Він же не є законом особи Петра, фізичної особи Петра Порошенка. Він є державний. І те, що ви за 5 років не спромоглися його прийняти, то йдіть і гуляйте, сидіть і відпочивайте. Не о прошлом, давайте о будущем поговорим. Да, сегодня президент Владимир Зеленский анонсировал, что формула Штайнмайера будет обсуждаться на встрече Нормандской четверки. Давайте его послушаем. І, як я вже сказав, ми повинні обговорити всі пункти Мінських домовленостей. Тобто, ви знаєте прекрасно, не я підписував ці Мінські угоди, але ми з вами розуміємо, що відповідальність зараз на мені. Ніхто не знімає цю відповідальність, бо це наша з вами країна, і ми будемо працювати і будемо боротися, щоб захищати кожну краплю наших украинских интересов. Что вы думаете по поводу формулы Штайнмайера? Потому что действительно вокруг нее очень много разговоров, и вплоть до того, что говорят, что это российская формула так называемой федерализации в Україні. Ну, я не хочу це коментувати, по-перше, тому що це не наша формула. І ми є тільки, так як і сказав президент, ми є тими, хто спадкоємці цієї формули. Що ми будемо робити? Ну, так или иначе, вона буде обсуждатися на Нормандській четвертій. Але не тому, що це ми її винесли, а тому, що вона є, і вона є в домовленостях наших міжнародних. І тому, що тут коментувати? Ми будемо захищати максимально наші інтереси. І будемо цю позицію відстоювати. Я почему спрашиваю? Потому что вот президент Владимир Зеленский и Российская Федерация Владимир Путин, то есть несколько дней назад заявил про то, что при встрече Нормандской четверки Россия будет настаивать на закреплении формулы Штайнмайера. Да. Это понятно, это для них очень выгодно. Тогда если с чем, возможно, у вас есть какая-то информация, есть ли с чем прийти Владимиру Зеленскому, чтобы этому всему противостоять, чтобы не попадаться на эту уловку? Того, щоб ми цю інформацію до того, як розпочинаються переговори. Немає інформації. Немає. Тут то я вам допоможу, бо щоб двозначності не було. Інформації немає, але якась позиція, я думаю, і аргументи мають бути. Є. Тому це наша спільна, я тут не можу не підтримати, це наша спільна біда. І я ще раз, коли підписувалися ці документи, то там вже, від імені держави України. Це ж не фізичні особи, розумієте? Брали на нас ці зобов'язання. Знаєте, в цьому випадку має бути довіра. І взагалі не може бути влада, якщо до неї нема довіри. Якщо люди довіряють, то вони довіряють тобі і випрацьовувати позицію, яка буде максимально захищати українську сторону. В цьому випадку я є політиком, який довіряє президенту, що він буде робити все для того, щоб наші інтереси були захищені. Але оці нюанси міжнародних перемовин, я не думаю, що вони для того, щоб
їх обговорювали. Ну, мне вот, попередньо. допустим, интересно, как гражданке Украины, да, вот состоится нормандская встреча, встретятся 4 лидера, да, что мы можем увидеть после этого? Как я на себе должна ощутить результаты этого? Я не думаю, що там будуть от такі швидкі миттєві результати, бо ситуація вкрай складна, але певні тенденції, я думаю, ми відчуємо, бо я сьогодні бачу певну зміну риторику з боку нашого північного сусіда. Я бачу, ну все ж таки, ну у мене є оптиміст в цій ситуації, але швидкого там рішення не буде, бо складні проблеми не мають швидких рішень. Это сильно, и это наше будущее. Освобожденный военнопленный Денис Гриценко на пресс-конференции показал, что помогло ребятам пережить заточение в плену Кремля. Давайте послушаем. Особисто я відкривав всі конверти, і вони мені надавали і сили духу, і волі. От, я тут деякі взяв, хочу показати, може хтось з дітей їх впізнає, да. От. Ці кораблики з підтримкою. От, це, я вам скажу, це сильно, і це наше майбутнє, і за них для нього ми зробимо все. Я вам це обіцяю. Освобожденный политический заключенный Эдем Бекиров также рассказал, что от него требовали оккупанты, когда он пребывал в заключении. Что именно, я предлагаю послушать. О том, чтобы мне на соглашение, чтобы я с ними шел с первого дня. Мы реально понимали, что такое соглашение с ними пойти. То есть, если я написал бы соглашение с ними, значит, они должны были сказать, что Рифат Чубаров команду дал мне, что я приехал на территорию Крыма, Ленур Ислямов меня загрузил этими боеприпасами, чтобы я здесь произвел теракт. Они вот этого хотели. Они не хотели моего освобождения под домашний арест или выпустить вообще. Они хотели, им нужен был не сколько я, сколько нужен был Чубаров и Ислямов. Вот эти две фигуры. Они хотели сделать просто дело, чтобы дискредитировать всех крымских татар. Да. Вот это дело, которое их интересовало больше всего. У нас вот буквально 3 минуты до завершения нашего эфира, и после освобождения 35 политических заключенных президент Владимир Зеленский сказал, что будет второй этап, и после этого наступит процесс обсуждения более тяжелого вопроса. Вот как, если у вас, возможно, какая-то информация, второй этап это что и что такое более тяжелый вопрос? Немає інформації. Нет. Угу. Что вы думаете по поводу освобождения политических заключенных 35 на 35 и Цемах, которого, кстати, уже, как стало известно, он, который уже в Донбассе, который уже якобы вернулся к себе домой. Насколько равноценным был этот обмен? Ведь очень много действительно разговоров. Рівноцінність цього обміну, це взагалі, ну і немає оцінки. Одна країна вважає, що вона виграла, інша. Це була домовленість. Я вважаю, що це правильна була домовленість. Розумієте? Ми повернули людей, і спекулювати на тому, особливо тій силі, хто відправив їх, тих моряків туди, розумієте, в полон загнав, ну це взагалі, як на мене, це цинізм якийсь. Це цинізм, розумієте? Ми маємо повертати своїх людей питання додому. Це хай питання спецслужб більше, розумієте? Ну не все мають знати пересічні громадяни стосовно цінності, бо вся країна дискутує, Цемах цінний, там не цінний, треба, не треба. Ну так не буває, вибачте. І саме тому я в цій ситуації безумовно даю пану президенту і його апарату, і РНБО, і його на право на свої таємниці. Розумієте? Бо це є речі, які, якщо раніше їх винести в публічний простір, вони зіграють діаметрально протилежно. Буде зірвання. Абсолютно вірно. Навіщо? Ну це дуже тонкі речі дипломатії в такій особливій ситуації. Виток інформації з будь-якої сторони може розцінюватися як негативний настрій на проведення таких Обрали операцій. 73% з половиною президента. Довіряйте йому, довіряйте. Ну вас же тоже выбирали, от вас же тоже ждут. Ми мусимо діяти в межах своєї компетенції, читайте закон про статус депутата и все інше. Спасибо большое. Алексей Кучеренко, народный депутат фракции «Батьківщина», народный депутат фракции «Слуга народа» Галина Третьякова были гостями нашей студии. Спасибо вам большое. А мы вынуждены завершать информационно-аналитический блок. Оставайтесь первым крымско-татарским. Далее Прайм Муждабаев. Не пропустите.
Чому ми здали Крим? Здають порожні пляшки, да. А Крим був окупований Збройними силами Російської